Розпочалася сесія міськради з ухвалення змін до бюджету міста на 2016 рік. Фінансисти підрахували, у першому півріччі його перевиконали на 136%. У результаті обласний центр отримав додаткових 219,5 мільйонів гривень. 17 мільйонів з цих коштів вирішили спрямувати на виплату пільг та субсидій. 8 мільйонів – на матеріальну допомогу працівникам бюджетної сфери. 8,5 мільйонів ми передбачили додатково на забезпечення безкоштовними ліками в медичних закладах. В цілому ми за рік втричі збільшили витрати на ліки з 10 до 30 мільйонів, для того, щоб мешканці були забезпечені хоча б певним мінімумом і мали змогу безкоштовно отримувати медичні послуги. Відтепер хмельничанам не доведеться сплачувати у фонди шкіл. На розвиток галузі освіти зі скарбниці міста виділено понад 48 мільйонів гривень. Ми передбачили на придбання парт 1,6 мільйона, на придбання підручників 1,5 мільйона гривень, на придбання білизни, м'якого інвентарю в дошкільні навчальні заклади. Передбачили вперше, скажімо, на фонд школи, для того, щоб не збирали поборів з батьків. Ми передбачили з бюджету майже 3 мільйона гривень із розрахунку 100 гривень на одного учня за єдиним підходом для всіх шкіл. Крім цього, ми передбачили 9 мільйонів гривень на проведення ремонтних робіт. На закупівлю 7 нових тролейбусів витратять 32 мільйони гривень, на ремонт доріг – 43. Також депутати проголосували за придбання електромобіля вартістю 420 тисяч гривень для Хмельницького територіального центру соцобслуговування. Крім того, обранці затвердили програму модернізації освітлення міста, яке стане бюджету обласного центру приблизно у 34 мільйони гривень. Програма передбачає заміну ламп прожарювання на світодіодні. А ще цього разу ухвалили і програму енергоефективності, енергозбереження та термомодернізації багатоквартирних житлових будинків. Вона розрахована до 2020 року. Крім того, депутати прийняли звернення до вищих органів влади з проханням накласти вето на підняття комунальних тарифів. Хмельницький, як ніхто, має право на таке звернення, тому що місцеві органи влади зробили все і набагато більше для того, щоб тарифи в Хмельницькому були адекватні. Але коли 86% тарифу – це ціна природного газу, то більше нічого вже зробити не можна. Ринку газу, на жаль, в Україні нема. Якби Хмельницький мав право купувати якийсь інший газ, можливо, ми і шукали б, да, газ по нижчій ціні. А так ми змушені його купувати по майже 7 тисяч гривень, а це 86% тариф.